Доброго вечора, мене звати Денис. Ми зараз ведемо трансляцію з залу консерваторії. Тут відбуваються збори всіх сотників, всіх громадських організацій Майдану. Ще зараз тут можеш прокоментувати, що відбувається, і підійди ближче до мене, щоб її було ще. Які не мовчите, які щось робите, і, власне, за вами. Добрий вечір, друзі. Мене звати Сергій Щетинін. Я представляю умовну координаційну групу, яку ми позавчора разом з Володимиром Парасюком вирішили створити в зв'язку з тим, що побачили, що фактично влади в Україні немає. І після того, як відбувся оце останній віче з висуненням кандидатів, ми в цьому ще більше пересвідчилися. Перед тим, шановне товариство, як перейти до обговорення конкретних проблем і питань, які сьогодні є на часі, я просив би вас всіх хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих людей, заради яких ми далі будемо з вами жити і працювати. Вічна пам'ять героям Небесної Сотні. Дякую, прошу присісти. Будь ласка, є питання, можна припинити зйомку? Будь ласка. Я думаю, так. Просимо журналістів. Вибачте, а можете назвати причину? Але ж у нас громадське суспільство і... Ні, це... Ще поки немає. Давайте його збудуємо, а потім будемо. Добре, припиняємо.